Майбутні авіатори у Кропивницькому тепер мають власний тренажер. Конфіскований кілька років тому у Запоріжжі пасажирський Як-40 урочисто передали студентам льотної академії. Ну а історію літака розкажуть мої колеги. У запорізькому аеропорту старенький Як-40 простояв цілих 5 років. Ще 2012-го літак приземлився тут після пройденого капремонту в Білорусі. Його одразу арештували місцеві митники. Власником був один із приватних підприємців. Це фізичне лице, к сожалению, я не можу сказати його фамілія, ім'я, отчество. Там були нарушені правила, тобто цей, скажімо так, товар в виді самоліта, він був гораздо менше оцінен, задекларірован, чим він стоїть на самом деле. Тому було прийнято рішення конфіскувати його. Згодом суд ухвалив рішення продати літак. Його оцінили майже в 4 мільйони гривень. Торги влаштовували тричі, та охочих придбати не знайшлося. Тож і вирішили подарувати його студентам Кіровоградської льотної академії. Так як даний літак доволі тривалий час знаходився на аеродромі і необхідно отримувати додаткові сертифікати для того, щоб його підняти в небо, то дійсно його можна використовувати для того, щоб різні спеціалісти, які в подальшому будуть працювати в авіаційній галузі, змогли навчатися на базі даного літака. Разом із ключами документи на літак урочисто передали новим власникам. Майно вказане передаю, ставлю свій підпис. Будь ласка, ваш підпис. Представники льотної академії не приховують радості. Відтепер літак стане власним наземним тренажером для майбутніх авіаторів. Для того, щоб навчитися знімати і ставити агрегат, це треба зробити кілька разів. Тобто на цьому самоліті вполне реально можна відкрити поли, достати якийсь агрегат висотної системи. До Кропивницького літак Як-40 доправлять вантажівками. Для цього його розберуть. Демонтують крило і задню частину. Кажуть, роботи тут на кілька днів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.